Мрії не працюють, доки не працюєш ти. Таке гасло має програма «Громадський бюджет». І це дуже влучне висловлювання. Адже завдяки активності кременчужан наше місто кожного року стає все кращим. Сьогодні у міськвиконкомі нагородили авторів цьогорічних проєктів-переможців. Це був супербюджет участі, супербюджет включення, супербюджет ідей, технологій і, знаєте, от, ініціатив. Якби воно було не цікаво, не потрібно, то люди б так би не змагалися і не боролися за результат. Вже скоро у Кременчуці з'явиться перша у нашому місті поліцейська станція. Її розташують на Ревівці. Це саме той проєкт, який забезпечує безпеку мешканців віддалених мікрорайонів. Це такий пілотний проєкт, він вже реалізований у других містах України. У цій поліцейській станції буде знаходитися пункт, на якому можуть бути перебувати патрульні або наш дільничий. Наведуть лад на березі річки Сухий Кагамлик у районі зупинки Андрія Ковальова. Там планується зробити благоустроєну територію. Во-первых, спуск має бути хороший, очистити береговую зону, где-то пляжную 100 метров от камыша, от всего, чтобы был просто доступ к воде, сделать зону барбекю стационарную, чтобы стихийно не разжигались, где-то костры, где не придется столики, столы поставить, плиточкой сделать тротуарчики. У категорії «Соціальні проєкти» перемогу здобув Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Це будуть інтерактивні панелі у кожну групу і це буде інтерактивна підлога для дітей, в яких є ураження центральної нервової системи та опорно-рухового апарату. А також він використовується для дітей з синдромом Дауну та для дітей з аутизмом. Загалом перемогу отримали 20 проєктів. Цьогорічне фінансування програми «Громадський бюджет» – 10 мільйонів гривень. І ці кошти витратять на потреби, які визначили самі кременчужани. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.